Доброго дня, шановні добрі люди. Ми багатодітна родина зі сходу України. Я маю двох неповнолітніх діток і одна дитина, яка була під опікою з 2 років. Наразі їй вже 19, навчається онлайн. Дуже потребуємо вашої допомоги, так як в зв'язку з війною залишилася без роботи. Перебиваємося маленькими моїми підробітками. Витрачу гроші на продукти харчування, одяг дітям, на дрова, бо вже закінчилися, а в хаті ще холодно. Жодної виплати ні від держави, ні від міжнародних організацій ми не змогли отримати, так як не маємо права, бо статус багатодітної вже не маємо. Хоч маю 3 дітей, але дитина вже повнолітня. В свій час, коли над нашою домівкою пролетіла ракета, я в той же ж день евакуаційним потягом забрала дітей до Польщі. Там пробули 1,5 місяці і поїхали додому, бо не змогли жити в чужій країні. З чужою мовою було дуже тяжко. Тому ви наша остання надія. Дуже надіємося на вашу допомогу. Дякую.